Привитули мои китюнечки, китюны, я, как и обещала, зашла в Еву поглядеть. Так, вот появилась тушь, которая в золотистой упаковке, бо я той раз взяла себе вот такую черную телескопик, но ця больше распушує ресницы, ця удлиняє більше, а ця така более делая их пушистыми. Вот такая тушь. Стоит вона... Це вона чи ні? L'Oréal тушь, да. Вот у них скидка на неї сьогодні. Вот. Невелика, конечно, но скидочка есть. Но пока не буду брать. Ладно. Пойдем дальше. Так, так, так. Ну, тут таке все. Дешевеньке. Сейчас сходим, подивимся, какие у них есть парфюмчики. Да не, я пока дивлюсь, разглядываю. Угу, дякую. Так. Так, музыка. Я выключаюсь, бо музыка. Так, мы сейчас с вами зашли в парфюмерный, не знаю, блин, хоть бы музыка не было чутно музыки. Конечно, там десь на буду все время говорить, чтобы не заблокировал YouTube. Ну что, хочу сказать, что выбор не очень велик, не очень велик. Я, честно говоря, думала, может быть, что-то себе присмотреть, но ничего такого, чтобы меня заинтересовало, немає. У меня были вот такие вот парфюмы, довольно таки, да. Непогані. Я с удовольствием ними пользовалась. Может быть, повторить. Хотя я шла не за цим. Добрый день. Вам потрібно почитати? Ні, спасибо. Я пока сама дивлюсь. Так, так, так. От я вам казала, що покажу, що я купила. Зямухи купила. Вот такие вот, в прошлый раз тут была, Живанши, Blue Label, очень прикольный аромат. Единственное, что он не сильно стойкий, потому что это туалетная водичка, а не парфюмированная. Так, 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 музыка играет, ёли-пали. В общем, короче, тут якось так снимать, вы знаете, немає шо, в принципе. Якось неудобно даже снимать. Близко музыка играет, я не могу сосредоточиться, расслабиться и нормально получить удовольствие от этого. Ну, Dolce & Gabbana Императрица есть, Dolce & Gabbana Light Blue. Ну, все классика жанра, ничего особенного. Шанелі нічого немає, з Діора нічого немає. Ну, єдинственне, от це от ще Версачі. От мужський хороший вибор, а женського мало вибора. І Версачі. І плюс є отакі міні-версії. Ми колись з дівчонками заказували на мейкапі отакі маленькі. То Свєта говорила, вона брала своєму сину, колега моя. Светик, привет тебе. Вот, от Versace. Говорила, что да, хороший, ну, как бы, ничем не хуже полноценной версии. Вот. Тут, видите, разные есть. Вот я наслышана об этом аромате, между прочим. I love. Наслышана, но я его не знаю. Сейчас-ка я его тут протестю. Ну-ка, выключусь, подождите. Так, достаем из коробочки. Ну-ка. Опс. Что-то как-то я не поняла. Вообще непонятно, чем спиртом пахнет. Не, что-то тут не то. Странно. А я про них наслышана. Очень странно. Тут есть еще полноценная версия. Я так телефон поставила, чтобы снять можно было.
Это как бы минечка, а тут есть полноценная. Сейчас, вот она. Она запечатана идет. Не знаю, вообще аромат странный. Таким, ну, мені лично спиртом, вообще, да, цветочным, ніяким. Може тут, може що-то з моїм нюхом случилось. Так, ладно, що тут ще можна затестити? Я не знаю даже, от нема вибору абсолютно такого. Там одні дешевки стоять, тут таке, яке более-менее. Ну, Арманд Баси, це дуже просто. Коротше говоря, сьогодні нічого мені не лягло на душу. Йдемте, краще подивимося краску для волос. Так, а де краска для волос? Ага, от мені консультант підказує, каже, в ту сторону дівчинка стоїть. Ага, от я знайшла красочку для волос. Угу. Мені треба палет. Другий номер. Блін, музика грає. Музика. Остановись, музон. Так, я поки виключусь. От поки музика виключилась, знімаю. От таку краску я собі беру завжди. Темний каштан номер 2. Часто у мене просто спрашуєте, якою краскою я крашусь. От палет, пожалуйста. 3 штучки візьму. Вот. А раньше я красилась Гариньер. От Гариньер чорний, четвертий номер. Не знаю, є вона тут чи ні. От Гариньер внизу. Її немає, кстати, четвертого номера. Так от, я хочу вам сказати, що Гариньер сідіну не очень хорошо закрашує, дає рижинку. А палет, от як нарисовано, тут такий от цвіт, так воно і закрашує таким оттенком. Так, тут дезики, да, дезики, шмезики. Це мужські є. А, тут все мужське, тут вон креми для бриття, після бриття. А з цієї сторони зубна пасточка. Зубна пасточка. Чого-то я женських дезиків не бачу. Навірно, я їх пройшла мимо. Ну, да ладно. Зараз ще раз пройдемося. Я чого, мені треба просто купити дезик, щоб в мене в запасі був тут. У мене нема тут у мами дезика. Щоб з собою не таскати туди-сюди. От. Так. І ще ж я збиралась шампуньку. Шампуньку приобрести. Шампунь. От Goodbye секущиеся кончики. Оці от я раніше пользувалась ним постійно. От я собі його і візьму. Таку от. Невелику бутилочку, нехай буде. Так, і дезик, шмезик, карапезик. Чого то я не бачу дезиків. Не де ж ті дезики, це лаки для волос. Розчісочки, розчісульки. Отакі от дерев'яні, дуже хороші. Я собі прошлий раз, коли тут була, взяла отаку. Хороша, прикольна. 189 гривень стоїть, а стоїла 239. Сьогодні акція у них. Треба взяти ще одну. Хай буде в запасі. Можна. Так, я чого-то корзину не взяла, ношу все в руках. Так, біжутерія. Біжутерію ми не будемо сьогодні дивитися. Ми шукаємо дезики. Ага, от дезики. Дезики-шмезики. От, мені от так понравилося, я його взяла в Каліні, коли з Виванкою ми були з Кирилом, мені він дуже подобався. Во-первых, він надовго його хватає, на 72 години аж. Ну, так заявлено, звісно, що треба кожен день ним бризгати. Ну, якщо десь в дорогу їдете, він дуже хорошо буде захищати, надовго пахнуть буде. Візьму. Все, от корзини стоять, зараз я покладу все, що я взяла, щоб мені удобніше було. Так, і красочку. Все. Да, з парфюмерою, з ароматами я її веду. Чого-то у них как-то не ахті. От. І невеликий такий одільчик. Так нічого я і не надибала тут. Чесно говоря, ставку ділала на те, що ми з вами тут щось потестимо. Нічого не хочу. Все.
Идем на кассу. Идем на кассу. Так, музыка, музыка. Музыка, шмузыка. Проходим. Я уже практически дома. Зашла в кофейню, взяла латте, мой любимый. Там девочки заказывали тоже. И кажут, нам на банановом молоке. А я говорю, блин, а что, так можно было? Ну, в следующий раз возьму на банановом, попробую. Говорят, что дуже вкусно. Ну, вони так сказали, девчонки. Все, на сегодня поход завершен. Целую и люблю ваш Целион. Все будет добре.